Жителі тихої вулички у Тисминиці зібралися для підписання колективного листа до міського голови та депутатів з проханням виселити центр реабілітації алко-наркозалежних, що з осені оселився по сусідству, та перевірити законність його діяльності. Схвилювала розповідь жінки, мами, син якої тут перебував. Сьогодні вона вирвала його з рук цих так званого центру, прямо із допомогою нас, сусідів, бо інакше її сина не віддавали. Тобто такого лікування тут, зі слів цих людей, які тут перебувають, лікуються, як такого лікування тут не проводиться. У нас була дуже спокійна вулиця до цього часу, і в нас ми всіх сусідів знали, бо сусіди всі були свої, і як жили ми колись далі, там на тій вулиці, відповідно, тут жили так всі разом. І ми один другого знали. У нас, як щось постороння людина ходить, ми їх просто замічаємо, хтось пішов. І від літа тут заходили хлопці по п'ятеро, по шостеро, і ми спідомовлено, майстри щось роблять, ремонтують. Цілий день щось нас діє. Ми так оце спокійно. Але вже з листопада тут було невиносимо. Постійно крик, постійно світло світиться до ранку. Вертаєшся вечором, вечором не можеш просто пройти, бо ти йдеш вечором і боїшся, бо тут такий шум стоїть, ти не знаєш, що тут є, хто зараз вийде з того часу. Вечором дуже було чітко чути декілька разів такі жахливі крики, таке враження, що катують людину. А все почалося із скандалу дирекції цього центру із матір'ю одного із так званих пацієнтів, яка вимагала віддати їй сина. Сусіди швидко відреагували, зібравши усіх зацікавлених осіб. В першу чергу викликали депутата свого округу. Подзвонили до мене люди, сусіди цього будинку, сказали, що тут щось незрозумілі, якийсь крик, хтось когось хоче викрасти чи утримує. Ну, я так не зрозумів, я приїхав сюди. Позвонив міському голові Степану Дмитровичу. Він був тут і заступник. Приїхали, то вже була поліція. Знати, що за організація, ми не могли довідатись власників. Уже міський голова розповів, що даний центр функціонує від громадської спілки Міжнародна антинаркотична асоціація. Поки що до міської ради за жодними документами установчими, за те, що погодження, жоден з них не звертався. Вони сказали, що в нас є в Києві центр, вони зроблять запит і ми будемо тут працювати легально. Добре? Працюємо. Питаю, на яких правах ви тут поселилися. Нам власник дозволив поселитися і ми поступово будемо платити. З представником даного центру вдалося поспілкуватися лише кілька секунд у телефонному режимі. Через його перебування у відділку поліції. Він визнає, що центр завдає незручності сусідам. Так, я думаю, все, звісно, із-за каналізації, яка протікає і здає запах рядом. Угу. А це ви в цьому винуваті, чи це просто каналізація несправна? Ні, це, я думаю, звісно ж, вина наша. Ну, вона просто впливає десь 15 чоловік. Працівники поліції кажуть, що досі скарг до них не надходило. Це було першочергове звернення, тобто раніше таких звернень у нас не поступало на даний реабілітаційний центр. На даний час проводиться перевірка цього звернення, перевіряються дозвільні документи, які наявні осіб, які займаються реабілітацією наркозалежних, а також перевіряються особи, які там можуть знаходитися, що знаходяться на даний час. На основі заяв поліція провела перевірку у будинку та допитала відповідальних осіб. Нам вдалося отримати офіційний коментар станом на вівторок, 8 серпня. Поліцією розпочато перевірку за вказаним фактом. Наразі особи, які займалися цією діяльністю, попереджені про припинення цієї роботи. На місці події наркотиків поліція не виявила. Тому стверджувати, що є підстави порушувати кримінальне провадження про зберігання наркотичних засобів, наразі ще не доводиться. Наразі невідомою залишається доля тих, хто перебував у центрі на реабілітації. Проте ми будемо стежити за розвитком подій навколо цього реабілітаційного центру. Мар'яна Циганин, Андрій Левків, новини телеканал «Раї».